Ця дата випадає раз на 4 роки, і хтось відзначає у нього день свого народження. А ще це Міжнародний день орфанних захворювань. Є гіркувата іронія, що він припадає саме на 29 лютого. Орфанні хвороби – рідкісні або маловивчені патології, які часто не мають затвердженого протоколу лікування. Тому в багатьох країнах таких пацієнтів з усіх сил підтримує держава. Орфан у перекладі – сирота, тож і хвороби, і препарати називають сирітськими. В Україні, на жаль, це має пряме значення. Пацієнтам з невивченими недугами доводиться розраховувати тільки на волонтерів і небайдужих людей. Орфанними умовно називають рідкісні і маловивчені хвороби. У цьому сенсі ситуація дніпропетровської родини Ніколенко рідкісна в Кубі. Незрозуміла недуга несподівано вразила всіх дітей. Молодших Андрійка та Миколу і старшу доньку Дашу. Протягом 6 років їм не могли поставити правильний діагноз. А коли нарешті поставили, він був шокуючим. Лікування можливе, але для цього потрібні величезні кошти. Це аутоімунне демілізуюче заболівання. Тобто і приступи, і кризи зв'язані саме з цим заболіванням. Дітям виписали імуноглобулін внутрівенно капати. Місяць необхідно троїм дітям 92 флакона. Кожен стоїмістю около 4 тисяч гривень. В общій сумі виходить більше 2 мільйонів гривень. Бракує не тільки фінансів, а й часу. В Андрійка і Миколки він іще є. Даші вже 19, тож її шанс на одужання – це пройти курс лікування якомога швидше. Дуже важливо, що якщо дитина отримує відповідальну підтримку і лікування до 18 або до 20 років, то симптоми ці можна звести до мінімуму. Біржа благодійності «Добродій» активно допомагає дітям з орфанними хворобами. Серед підопічних і сім'я Ніколенко. Проте можливостей волонтерів недостатньо, аби закупити необхідну кількість ліків. Ми зараз на перший курс практично накопили, купили вже 12 ампул, ще залишилось 4. Але проблема в тому, що це ми тільки на одного дитину забезпечили, а їх троє. Ось це трохи печально і грустно. Ми звернулися до Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, аби з'ясувати, чи передбачена державна допомога дітям з орфанними захворюваннями. Виявилося, що вона є і регулюється постановою Кабінету міністрів від 31 березня 2015 року номер 160. Але проблема виникає у тому разі, коли хвороба залишається досі невивченою. Саме так і трапилось із сім'єю Ніколенко. На определені види таких заболеваний, группы заболеваний на сегодняшний день еще не разработаны клинические даже протоколы, нет их в стране. И лечение таких пациентов идет как симптоматическая терапия. Ну и на ряд заболеваний уже, конечно, существуют клинические протоколы, и такие пациенты включены в ряд государственной программы и областной программы. Родина Ніколенко нарешті знайшла лікаря, який зумів не тільки встановити правильний діагноз, але й розписати лікування. Майже 2 мільйони гривень може врятувати життя одразу 3 дітей. Реквізити для допомоги Даші, Андрію та Миколці зараз на екрані. Марія Козлова, Тарас Іванов, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.